11 великих автобусів з Фінляндії з понеділка перевозитимуть пасажирів на 146-му та 107-му маршрутах. Вони оснащені коробкою автомат, системою клімат-контролю та зручними сидіннями. Вони замінять автобуси «Еталон». Володимир Ліпка працює водієм 20 років. До цього кермував різними машинами. Проте, каже, нові «Вольво» більш маневрені та зручні. Він знаходиться на воздушних подушках, він йде м'яко, його не качає. Тут є кондиціонер, літом прохладно, комфортно для пассажира, для водителя, для всех присутствующих в автобусе. Зимой все хорошо отапливается, тепло, нигде ничего не сквозит. Ці буси одночасно можуть перевозити 80 пасажирів. Тут 40 сидячих та стільки ж стоячих місць. Автобуси вже перевірили технічні фахівці. Наразі транспорт чистять та перефарбовують. Зараз стандартна підготовка, техобслуговування, практично всі автобуси вже пройшли. Пройшли всі автобуси хімчистку. Часть автобусів з цієї партії знаходиться зараз на покрасці, так як ми все одно всі автобуси будемо брендувати в один цвіт, в жовтий. Вартість одного такого автобусу майже 1 200 000 гривень. Їх купили за гроші перевізника. Загалом в цьому році зайшло 17 великих автобусів. 6 автобусів «Ман» вони вже працюють на маршрути 51 та 115. А «Вольво» зараз проходять додаткове обслуговування та вийдуть на маршрут. Нові буси почнуть перевозити пасажирів наступного тижня. А до кінця весни, кажуть у міськраді, автопарк збільшиться ще на 30 великих автобусів. Марія Требушенко, Денис Крикус. Open News, телеканал «Відкритий».